Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, новини на Радіо Респект. У студії працює Віктор Терещук. У Рівному оперативники викрили 16-річного хлопця, який займався збутом психотропів. За даними поліції, він близько 3 місяців отримував через пошту розфасований PVP та робив закладки у місті і передавав координати покупцям через чат-боти. Під час обшуку в його помешканні правоохоронці вилучили посилку, у якій було 128 пакетиків психотропу. Триває процедура повідомлення неповнолітньому про підозру. У Рівненському районі правоохоронці менш ніж за 5 годин затримали чоловіка, який підпалив військове авто. Пожежу у селі Зірне помітили рятувальники, але, на жаль, кросовер Nissan згорів повністю. На місце пригоди прибув кінолог і службовий ПС швидко вивів поліцію на 29-річного місцевого жителя. За даними слідства, він погодився на підпал, знайшовши оголошення в інтернеті. Чоловікові оголосили про підозру. Суд узяв його під варту на 60 діб із правом застави, якої він поки не скористався. На Хмельниччині шахрай, який виманив у матері загиблого військового понад 300 тисяч гривень, отримає суворіше покарання. Апеляційний суд розглянув скаргу прокуратури та збільшив строк ув'язнення 28-річному чоловіку. Нагадаю, що торік він, знаючи про загибель сина своєї знайомої, вигадав історію про лікування та поховання матері, а також нібито службу на фронті. Жінка перерахувала йому 302 тисячі гривень. Раніше суд призначив йому 5 років і 2 місяці покарання. У Рівному прокурори домоглися вироку для 39-річного чоловіка, який у воєнний час пограбував колишню співмешканку та скоїв крадіжку інтернет-обладнання. Слідство встановило, що він увірвався до її квартири, побив жінку перед 2 дітьми та забрав смарт-годинник і навушники. Спершу обвинувачений усе заперечував, але згодом визнав свою провину. Суд призначив йому 4 роки та 6 місяців ув'язнення. Вирок ще може бути оскаржений, а сам чоловік залишається під вартою до набрання його чинності. Українців попереджують про нову шахрайську схему. У соцмережах поширюють фейкові повідомлення про нібито виплати 6,5 або 1000 гривень і пропонують перейти за посиланням. На фішингових сторінках людей змушують вводити банківські дані, пін-коди та паролі від інтернет-банкінгу. Отримавши ці дані, шахраї зв'язують акаунт до свого пристрою та виводять гроші. Фахівці ж закликають не вводити конфіденційні дані на підозрілих сайтах та користуватися лише офіційними сервісами. В Україні з 22 листопада змінили правила використання коштів за програмою «Національний кешбек». Мінекономіки повідомляє, що перелік товарів і послуг оновили, щоб синхронізувати його з державною програмою «Зимова підтримка». Тепер гроші з кешбек-картки можна буде витрачати на комунальні та поштові послуги, продукти, ліки та медвироби, книжки та благодійність, зокрема донати на ЗСУ. Частина категорій доступна уже зараз. У Мінекономіки пояснили, що зміни пов'язані з тим, що 1000 гривень зимової підтримки також надходитиме на картку кешбеку. Умови діятимуть до кінця червня 2026 року. Додам, що у програмі вже бере участь понад 7,5 мільйонів українців. На відкритому Кубку Києва з пара-пауерліфтингу спортсмени Рівненського інваспорту вибороли 10 золотих нагород. Команда з 5 атлетів під керівництвом 2 тренерів упевнено перемогла у категоріях «Кращий жим» та «Тотал». Усі 4 рівненських спортсменок, а саме Світлана Буднік, Дар'я Кобилинська, Марина Янкова та Галина Вабіщевич, посіли перші місця у своїх вагових категоріях. Золото також здобув Василь Рожко серед чоловіків. Рівненщина вкотре підтвердила статус одного із найсильніших регіонів із пара-пауерліфтингу. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо Респект. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, далі у нас ще багато цікавого, тому залишайтеся разом з нами.